вручено адміністративне стягнення. Я не попросив пояснення дати мені, що я навіщо. Постанова Кабінету міністрів 2067, що міністр розрішає повністю під власнику магазина, який пройшов весь етап узгодження документів, вивісити без будь-якої погодження з міською владою вивіску і розмістити на вікнах свого магазина частиною з вікон. Я розмістив інформаційну вивіску, де знаходиться вид моїх діяльності. То саме, коли вивіска лише пише взагально, а тут вже йде розширений більш-менш детальний опис, що я саме тут здійснюю, який вид діяльності. І попросив, дав заяву, звернувся до депутата Кравчука, щоб дали муніципальна поліція, дали пояснення, що є найвище рішення міської сесії, чи є постанова Кабінету міністрів 2067, де забороняється від приватних підприємців вимагати будь-які дозвільні документи на вивіски і на інформаційні таблички. Вони зіслалися на те, що є закон про рекламу. Ну, я розміщував вивіску, я не розміщував рекламу будь-яку, тим більше. І там чітко передбачено, що в постанові, що розміщувати забороняється на недобудованих приміщеннях. У мене є добудоване, введено в експлуатацію, так що я не порушую то. Вони склали, тоді склали на мене постанову, адміністративний протокол, потім його скасували, так як вони знаходяться без бланків строгої звітності. Будь-які документи офіційні мають мати строгу звітність. А їх показується, що вони можуть сьогодні виписати, завтра порвати. На любу людину можуть скласти, завтра підійти до мера, який знайомий, то порвати і так. Та потім адміністративний протокол змінили на попередження. Мені його вислали листом. Я прочитав, отримав від них лист, я довго з ними не спорився, зібрав весь пакет документів і відправив то до мерів. Вони в мене ті документи всі прийняли, іде розгляд тих всіх документів. Тепер, через 3 тижні, я не отримаю ще відповідь, чи дозволили, чи не дозволили. Прийшли і мені кажуть, так і так, ви подали на вивіски, а ви розмістили рекламу. Я запитав, ви є фахівці? У цьому, що чи є у вас якась людина, експерт, що це є реклама. Вони кажуть, їм то не треба. І кажуть так, або будете давати 1000 гривень нам платити, або можливо складати постанови хоч кожного дня. Кажу, добре, робіть, що хочете. Вони вийшли, через хвилин 5 я виходжу за ними, дивлюся, вони у присутності двох свідків вже складають до мене адміністративні протоколи. Я кажу, а на кого ви складаєте? Звідки у вас мої персональні дані? Люди, добре. У нас є ваші персональні дані, і ми можемо хоч 100 в присутності прямо по логі скласти хоч 100 таких протоколів. Я кажу, і потім один, як побачив, що я то помітив, підійшов один інспектор ззаді мене, толкнув мене на інфо, щоб спілкувати драту, що я нападаю на інспекторів. Після чого я відійшов і викликав патрульну поліцію. Все. Щось вирішили.